придут новые люди, и будет развитие украинской адвокатуры, Хотел бы спитати, перейду на моєї професії, адвокатури. Чи буде інститут адвокатури впливовим після війни в нашій державі? Буде. Будет, и не просто будет, он получит региональное развитие. То есть будет развиваться сильно региональная адвокатура? Да. И чи надалі ті еліти регіональні, центральні, які розвивали адвокатуру, зробили цю адвокатуру такою, як вона зараз є, будуть змінені? Чому я питаю? Тому що у нас є один адвокат, який пробує займатися окультними речами, який каже, що треба змінювати, що грядуть зміни регіональні, центральні в адвокатурі і так далі. Це стосується і мене, тому що я регіональний лідер. Чи будуть ці зміни, як ви бачите? Ті люди, які создали эту адвокатуру в 2012 году с вимогам его и надалі керуватиму. Це думка професійного екстрасенса. Да. Это видение. И будет развитие украинской адвокатуры. И придут новые люди, но уже на том фундаменте они будут базироваться, которые построили нынешние люди, нынешнее руководство Украины адвокатуры и региональной адвокатуры. Придут новые люди,